Добрий вечір, шановні глядачі. Це «Після мова» на телеканалі СК1. Сьогодні запрошую вас поговорити про перспективу розвитку міста Житомира до 2030 року у контексті міжнародного проєкту GIZ під назвою «Інтегрований розвиток міст в Україні». Нагадаю, що Житомир став одним із 4 міст поруч із Вінницею, Чернівцями і Полтавою, в яких реалізується цей проєкт. І у нас у студії керівник проєктного офісу GIZ в місті Житомирі Марія Байда. Добрий вечір. Доброго вечора. Рада вітати вас у нашій студії. Рада тут бути сьогодні. Дякую за запрошення. Передовсім вітаю вас із відкриттям офісу у місті Житомир, яке відбулося буквально у понеділок, 11 вересня. Так, дякую. Це для нас така знакова подія, тому що в нас не лише вже є своє місце для існування, в нас є інформаційний центр проєкту, куди ми будемо запрошувати до співпраці, до планування нашого розвитку нашого міста до 2030 року, наших як експертів місцевих, так і міжнародних експертів. І всі події в межах нашого проєкту ми будемо проводити саме в цьому місці. Тому ми запрошуємо також, хто ще не був. Куди запрошуєте, скажіть людям? Вулиця Покровська, 6, 2-й поверх, це департамент містобудування та земельних відносин. А ми зараз там облаштовуємося, вже за декілька тижнів можна буде повністю туди запрошувати наших робочих груп, які ми проводимо в місті. Загалом проєкт, я можу в декількох словах нагадати про те, що які напрямки розвитку нашого проєкту, чим ми займаємося в місті. Проєкт було розпочато в січні 2016 року. І з того моменту було підписано меморандуми про співпрацю в 4 містах-учасниках. В Житомирі такий документ було підписано в травні 2016 року. І от офіційно ми вже працюємо, починаючи з травня 2016 року. У нас дуже такий великий проєкт, у нас декілька напрямків і компонентів роботи. Зокрема, це основним таким ключовим завданням для нас – це написання концепції інтегрованого розвитку міста до 2030 року. Це такий стратегічний документ, який буде йти паралельно, скажімо так, це не формальне планування, це не генеральний план міста, і цей документ буде лише доповнювати генеральний план, а з точки зору планування розвитку інфраструктури міста до 2030 року. Ви кілька акцентів зразу. Це міжнародний проєкт, який співфінансується німецьким урядом та Швейцарською конфедерацією. 4 мільйона дає німецький уряд, і Швейцарія близько 2 мільйонів. Серйозні кошти для України, так точно. Ви говорили про те, що вище, про те, що розробляється стратегічний документ аж до 30-го року. Так. Хто займається цим? Це робиться руками європейців чи залучаються наші експерти? Звичайно, що ми маємо самі прожити і напланувати те, що важливо саме для нас. З точки зору залучення міжнародних експертів, у нас є науковий керівник, який допомагає методологічно організовувати роботу саме на місці, в місті Житомир. У нас є 2 групи, які допомагають в цьому. Перша група – це група експертів, які зустрічаються щомісяця під керівництвом нашого керівника Марка Швада, керівника саме наукового. І міждисциплінарна робоча група, в якій ми проговорюємо всі напрацювання, всі теоретичні знахідки, аналізи розвитку міста, всі дискусії, які було напрацьовано в групі експертів, це місцеві експерти, які знаходяться в Житомирі, дехто з них приїжджає навіть з Києва до нас. І ми працюємо з ними для того, щоб допомагати міждисциплінарній робочій групі, яка складається з представників департаментів міської ради, проживати кожен етап розробки концепції розвитку міста. Тому що зрозуміло, що ми можемо багато чого вивчити з закордонного досвіду, багато чого перейняти, але якщо ми самі не опрацюємо, не усвідомимо пріоритети, які важливі саме для міста Житомир, враховуючи історичну складову, історичну спадщину, що ми маємо, це так зване ДНК міста, тобто те, що ми маємо на сьогоднішній момент, ми не можемо це не враховувати, відповідно, відштовхуючись від цього, робити якісь прогнози, аналіз прогнозів робити. Зокрема, коли ми говоримо ось у нас на останніх 2 засіданнях, ми аналізували пріоритети розвитку Житомира до 2030 року, пріоритетні напрямки і стратегічні цілі. А це вже було винесено на дискусію в межах такого міні-форуму, який проходив перед відкриттям нашого ресурсного центру. І були запрошені як представники робочої групи, так і представники місцевих університетів, представники бізнесу, з якими
ми дискутували, наші експерти були модераторами, ми дискутували, обговорювали, наскільки ці пріоритети важливі чи не важливі для розвитку міста. І на наступному тижні в нас вже буде знову засідання як групи підтримки, так і групи в міській раді. І ось ці всі напрацювання ми будемо презентувати ще раз, переживати те, що ми напрацювали, скажімо так. Ідучи вслід за форумом, які пріоритетні напрямки вже на сьогодні можна виділити? Тобто ті, які визначили експерти? Ну, насправді це була доволі така довга і кропітка робота. Ми ці пріоритети висвітлювали вже як і на майстерні міста, так і в паспорті, які в Житомира, який було опрацьовано ще на попередньому етапі. І ми назвали ці напрямки так, як інноваційне місто, комфортне місто, ефективне місто, інклюзивне місто, зелене місто і інклюзивне місто, якщо я не сказала. Тобто кожен з цих кожна з цих назв, вона має під собою ще обґрунтування і напрямок. Наприклад, коли ми говоримо про ефективне місто, ми говоримо про розвиток конкурентної економіки. Що ми в Житомирі можемо поставити, які цілі ми можемо собі поставити для того, щоб Житомир був конкурентоздатним на ринку як місцевому, так і міжнародному. Зрозуміло, що в нас, коли ми говоримо про такі пріоритети, ми не можемо не розшифровувати їх на якісь підцілі, тому кожен з цих пріоритетів має в собі ще ряд завдань, ряд цілей. І на форумі, зокрема, розширювались навіть деякі з цих понять, деякі з цих стратегічних цілей. От. І на наступному тижні ми будемо вже це ще раз проговорювати з групою міській раді. Повертаючись до реалізації, ми вище згадували бюджет, там в середньому 6 мільйонів євро. Це до 30-го року чи це на рік? Ні, це наш проект офіційно на 4 міста. На 4 міста, на 3 роки, до грудня 2018 року. Так от, в контексті реалізації, це лише проектна робота. Тобто предметного втілення побачити неможливо, правильно? Це на рівні лише документів. Можливо, тому що в нас дуже багато, я вже зазначала, в нас багато компонентів розвитку проекту. Першочергово це організація заходів з залучення громадян до планування в місті. Це такі заходи, як майстерня міста, в нас вже пройшло 2 рази такий захід. Це такі заходи, як форуми інтегрованого розвитку, також вже ми 2 провели. Це створення таких фокус-груп і програвання цих сценаріїв розвитку Житомира до 2030 року. Організаційна підтримка на це все виділяється проєктом. Разом з тим ми реалізовуємо демонстраційний проєкт, на який виділяється 50 тисяч євро на кожне місто німецькою і швейцарською стороною. І не менше 50 тисяч євро має виділяти Житомирська міська рада. Ну, от у нас на День міста пройшло голосування, взяло участь в голосуванні близько 3 тисяч житомирян. Це дуже хороший показник, більше 1% житомирян пройшли. Ми вважаємо, що це хороший показник, тому що коли ми порівнюємо, наприклад, голосування за бюджет участі минулого року, було близько 4 тисяч голосів, і голосування було тиждень. У нас за 2 дні у нас було 6 локацій в 6 мікрорайонах міста. І наші експерти і представники міської ради працювали з людьми, запрошували до голосування. І насправді була дуже жвава дискусія. Людям дуже, всі, хто працювали на локаціях, мають дуже позитивний такий заряд енергії. Від людей. Насправді в нас було висунуто, я так поясню, що таке демонстраційний проєкт, тому що це важливий компонент, який матиме фізичне впровадження, втілення в місті. І це те, що можна буде відчути, подивитися як результат роботи нашого проєкту. В межах написання концепції всі ті цілі, які ми перед собою ставимо, і пріоритети, мають реалізуватися відповідно самим нижнім щаблем буде проєкти. Зокрема, от демонстраційний проєкт, який має відповідати одним із пріоритетів. Тобто, і нас, запитів суспільства, запитів житомирян. І наші житомиряни, близько 45% тих, хто проголосували, респондентів, вибрали водонапірну вежу. Розкажіть про цей проєкт, про проєкт «Переможець». У чому суть цього проєкту? Називається промовисто для нас вежа, яка друге вже давно вежі. Є. Так, яка давно є символом міста. Тут вона має шанс отримати друге життя. У чому суть проєкту?
А насправді в нас було три проекти. Я просто поясню методику, як ми їх розробляли. У нас було декілька засідань робочих груп, декілька засідань групи експертів. І були певні критерії для того, щоб ми змогли запропонувати житомирянам до вибору певний демонстраційний проект. Зупинили свій вибір на трьох таких пропозиціях. Перша – це водонапірна вежа, друге – життя. Потім у нас був навчальний велопарк для дітей, підлітків та, і дорослих також, з адресою вулиця Небесної Сотні, 52-54. І перший громадський простір біля 17-ї школи. Тобто всі ці проекти, вони не вимагають такого великого фінансування, великої фінансової підтримки, і вони мають бути реалізовані в 2018 році. Тобто це, ну, ми розглядали їх як такі проекти, які можна буде потім продублювати як в інших містах, так і в інших регіонах, і вони мають мати загальну міську таку цінність для всіх. Тобто ми пропонували для голосування ці три обрані проекти, і на засіданні робочої групи більшість проголосувала за них, і було винесено ці проекти для голосування серед містян. Дуже багато було дискусій, насправді всі три проекти визвали дуже жваві дискусії. Насправді проект «Велопарк для дітей», він посів друге місце, близько 35% житомирян проголосувало за нього, мається на увазі респондентів в нашій вибірці. І багато побажань, які залишали на місцях, можна було залишити свої побажання щодо розвитку свого мікрорайону. Дуже багато було побажань про те, щоб розвивати велоінфраструктуру в місті. Тому, можливо, це навіть буде для міської влади таким поштовхом, усі всі голоси, усі всі побажання, можливо, навіть дадуть поштовх не лише розвитку вежі, а й розвиток якоїсь велоінфраструктури, яка в нас, по суті, відсутня на даний момент. Але все ж таки про вежу. Про вежу. Повертаємось, так, про вежу. Вежа має цікаву історію, тому що вона була як один із навчальних кейсів в межах школи урбаністики Connections, де навчалися в межах нашого ж проєкту 4 представники міської влади. І в межах напрацювань їхніх вони аналізували вежу як об'єкт, який можна використати, по суті, далі в межах одного чи іншого проєкту. Ну, зокрема, у нас ми на засіданнях робочих груп було запропоновано і підтримано цю ідею також. Ми не пропонуємо на даний момент, що там може бути. Але коли ми говоримо про той навчальний досвід, який був в межах школи, то було проведено День відкритих дверей, і такий був проведений навчальний експеримент, тобто всі, хто заходили у вежу, а це було близько тисячі осіб, не менше, могли залишити свої побажання, що вони там хочуть бачити. Чи це буде якийсь офіс сталих проєктів, тобто проєктів, які націлені на збереження навколишнього середовища, покращення якості води, покращення якості повітря. Чи це якийсь музей, можливо, музей води, тобто якийсь культурно-туристичний об'єкт. А також було місце і змога громадян, а ще IT-хаб була ідея така. От. І більшість людей проголосувало за те, що це має бути культурно-історичний об'єкт із збереженням, так як це пам'ятка архітектури, вона приваблива, її завжди використовують на листівках, на згадках про Житомир, завжди ми можемо бачити символ вежі. Більшість людей хотіли, щоб вони не просто це був символ, а це було живе місце, живий об'єкт, де люди, житомиряни, тому що це загально міський об'єкт, де кожен зможе прийти і провести корисний час. Тобто це може бути як якісь тимчасові виставки експонатів, які пов'язані з сучасним мистецтвом, історією. Тобто на даний момент ми не можемо сказати, що там буде, тому що це наступний етап роботи нашого проєкту, це наступний етап обговорення і партиципації, тобто залучення громадян. Ми хочемо почути і запитати житомирян, що вони бачать в своїй вежі, тому що це об'єкт, який належить всім нам, і кожен має право голосу і сказати, що він там хоче бачити. Повертаючись до бюджету, то буде реалізовуватися бюджетні кошти, ті, про які ви говорили, 50 тисяч в так. Тобто, а що ви маєте робити на них? Чи ви будете чекати пропозиції, але ж потім? Насправді
насправді є декілька етапів реалізації. Першочергово має бути обговорення на робочій групі, тобто у нас має випрацьована бути такого проєкту, що ніхто не робив, скажімо, співфінансуванням, і у нас ще 4 міста, це такі піонери в цьому, тому методика має бути напрацьована спільно, тобто зрозуміло, як і кожен такий інфраструктурний об'єкт, проєкт, він має мати технічне завдання, пропозиції щодо того, що там може бути від різних фірм, і тоді вже має тендерна пропозиція і так далі. А щодо того, що ми можемо запропонувати, це буде написано технічне завдання за допомогою нашого міжнародного експерта, співпраці з робочою групою. Тобто ми маємо окреслити першочергово, вирішити самі, що ми можемо на ці кошти там зробити. Тому що, можливо, це звучить і багато, 100 тисяч євро, але з точки зору, якщо ми почнемо думати і включити якийсь ліфт чи оглядовий майданчик, ми маємо розуміти, чи цього буде достатньо. Тому, можливо, потрібно буде залучати якихось іще донорів, чи робити запит до міської влади, щоб вони могли профінансувати більшу частину коштів. Тобто ми даємо, у нас є ліміт, а міська влада ліміту не має. Тому залежить вже від депутатів, скажімо так, тому що це буде винесено на сесію міської ради, а вони мають отримати від нас всі матеріали щодо голосування, статистичні дані, ми це все передаємо. Вони є в вільному доступі на сайті міської ради, тобто це можна подивитися статистику, хто скільки проголосував. Жінок проголосувало більше, як завжди. Вони активніші. Ну, GIZ, проєкт «Інтегрований розвиток міст в Україні», набагато ширший, ніж цей конкретний проєкт, це однозначно. Яка команда працює у Житомирі? Скільки це людей? Скільки людей об'єднує GIZ у нас у місті? Ну, в нас двостороння робота, в нас двостороння, навіть тристороння робота і співпраця, тому що в Житомирі сторону Німецького товариства міжнародного співробітництва, тобто GIZ, представляю я і моя колега Ірина Мілаш, це наш проєктний офіс. І представники від міської влади – це пан Микола Костриця, директор департаменту економічного розвитку. Він уповноважений представник мера міста щодо питань нашого проєкту. Тобто він наш безпосередній контакт від міської влади щодо того, як ми організовуємо процеси, як ми організовуємо засідання робочих груп, груп підтримки. Тобто ми така спільна нас команда. А разом з тим ми не можемо існувати без наших координаторів в Київському офісі, без нашого директора, це пан Матіас Брант, який директор проєкту взагалі в Україні. І, ну, тобто, важко сказати, скільки нас людей, тому що в нас, наприклад, 7 місцевих експертів. 7. 2 представники офісу GIZ, ментор проєкту Марк Шваде, який приїжджає щомісяця до нас. Тобто, з німецького боку, скажімо, нас троє, група експертів, міждисциплінарна робоча група, насправді, вона має певний якийсь тяг, тобто, це директори або заступники директорів департаментів та управлінь міської ради, але разом з тим туди входять як представники громадського суспільства, так і депутати, тобто, це не закриті засідання, туди можуть за попереднім записом і попередженням прийти представники як громадського суспільства, так і депутатського корпусу, бізнесу. Тобто чим більше ми почуємо думок слушних щодо того, що ми робимо, тим якісніший буде контент самого документу, який ми розробляємо. Ваші куратори задоволені якістю експертів? Чи достатньо їх у місті Житомирі? Ну, я не можу цього сказати, треба їх запитати, насправді. Просто скажете на дефіцит кадрів, тобто поки що таких у нас питань немає. Тоді про проєкти. Дозвольте коротеньку цитату Сергія Івановича Сухомлина, це він сказав ще на відкритті у травні, не на відкритті, а під час підписання меморандуму співпраці. Разом із фондом GIZ нам вдасться прописати якісний документ, по якому місто Житомир буде розвиватися у найближчі 20 років. Ці проєкти потрібні, тому що інвестор, який приходить у місто, хоче бачити такі документи, розуміти, як буде розвиватися місто і куди треба вкладати інвестиції. Без такого документу залучення серйозних інвестицій, в принципі, неможливе. Так от, за рік
роботи, уже реальної, плідної, ну трохи більше навіть, рік і три місяці. Наскільки вдалося наблизитися до реалізації цього проекту? Що вдалося зробити? Я знаю, що одну із ключових проблем, яку виділено було у контексті роботи реалізації проекту, це транспортна. І ви давно займаєтеся саме цією проблемою, вивчаєте її у місті. Що вдалося, які висновки вже зроблені на сьогодні, що вдалося зробити? Ну, слушне зауваження, що в нас транспорт є одним із пріоритетних напрямків роботи. І на сьогодні в нас проведено такий аналіз сильних, слабких сторін, викликів і можливостей розвитку транспортної інфраструктури в місті. Нас спрацював, допомагав нам попередній ментор, це в нас був Урс Томан в цьому напрямку, а зараз нас працює експерт із Києва пан Григорій Мельничук. І разом з нашим ментором Марком Шваде вони працюють над цим аналізом, який вже майже завершений. І ми провели таке масштабне, ну масштабне, можливо, не зовсім коректне слово. Було проведено дослідження за допомогою мобільного додатку Modelizer. І в жовтні ми отримуємо офіційний документ від розробника цього контенту, німецька компанія InnoZ, де ми можемо побачити основні тенденції розвитку, основні тенденції пересувань громадян по місту. Тобто там невелика була вибірка, але цієї вибірки для них достатньо, аби зробити певні якісні висновки щодо того, як, де можна покращити ті ж самі зупинки, де люди пересідають найбільше, наприклад, де люди пересуваються велосипедом, а де люди пересуваються авто, і де найбільш завантажені вулиці. Тобто ось цей вся ця інформація буде використана в подальшому для розробки так названого, такий новий, ще один термін введу. Це план розвитку міської мобільності, сталої міської мобільності. Для цього в нас буде працювати ще одна команда. Це німецька компанія Dornier, яка почне свою роботу. Ось 20, ну вже вона приїде вітатися з нами 25 вересня у Житомир і розповість нам свої плани, що вони планують зробити в сфері планування розвитку житомирської транспортної інфраструктури, ну, до 30-го року. Тут найцікавіше. От скажіть, будь ласка, цей документ «План на розвитку сталої міської мобільності». Цей документ буде важливим лише для вас? Чи він є таким, буде носити дорадчу таку функцію для міської ради? В контексті підписання меморандуму про що домовились? Тобто ваші висновки, вони просто будуть носити рекомендаційний характер, чи це вже той документ, який обійти вже неможливо? Насправді всі документи, які ми будемо розробляти, як і концепцію, так і план сталої мобільності, ми будемо пропонувати на затвердження на сесію міської ради. Наприклад, така робота вже була пророблена в сфері енергоефективності і розроблений міський, я не пам'ятаю точно термін, назву цього документу, термін, тобто документ «Дороговказ розвитку енергоефективності в місті», який вже прийнятий на сесії міської ради, і там зазначено цілий ряд стратегії заходів. Стратегія сталого розвитку з енергоефективності, це воно? Ну, так, ні, це муніципальний енергетичний план, о, МЕП. То є чим? Муніципальний енергетичний план, де розписано повністю, що потрібно зробити кожного кварталу для того, щоб досягти ось цього такого сталого енергетичного розвитку міста. Цей документ вже прийнято? Цей документ вже прийнято. Це не по нашому проєкту, це ще раніше було розпочата ця робота, цей документ вже працює. Так само, і коли ми говоримо про нашу концепцію, про план сталого розвитку, це документ, який розробляється як неформальне планування, який передбачає роботу з громадою першочергово. Тобто ось ці всі заходи, які ми організовуємо, вони несуть, ну, не зовсім, скажімо, як ви кажете, такий, це скоріше дороговказ, то, що хочуть люди. То, що влада має дослухатися до того, що ми просимо, правильно? Тому, напевно, це вже як подивитися, з якого боку глянути. Тобто цей документ також буде подаватися на розгляд на сесію міської ради Житомирської, і то вже, що буде прописано, там буде теж система моніторингу, як і в нас, система моніторингу реалізації концепції до цього 30-го року. Тобто ми ж розписуємо, от, наприклад, перший демонстраційний проєкт, він має реалізований бути до 2018 року, щоб потім… До кінця 2018 року. Ну, тобто до грудня 2018 року.
Тобто, щоб ми могли подивитися цей механізм, як він працює, тобто є метод проб і помилок, і от кожен пріоритет, стратегічна ціль має мати своє відображення в якомусь завданні, в якомусь проєкті. Чи комунікуєте ви з іншими містами? Тобто проєкт реалізується в 4 містах, проблеми схожі і все-таки є відмінності. В контексті прописання ось цього дороговказу враховуються особливості інших міст? Чи кожен прописує для себе? Звичайно. Ми аналізуємо на етапі ось те, що я зазначала раніше. Це аналіз сильних, слабких сторін, викликів розвитку міста. Обов'язково було враховано досвід інших міст в Україні, досвід міжнародних наших колег. І ми аналізували концепції, які розроблені як в Польщі, так і в Німеччині. Тобто наші експерти, з якими ми працюємо, вони вивчали навіть елементарно формулювання тих самих пріоритет, як формулюються термінологічно пріоритетні напрямки розвитку таких міст, як Берлін, як Мюнхен, як Цюріх. Тобто ми маємо, як кажуть, не просто брати тут те, що є, і враховувати тенденції, які є світові. Ми не можемо, так як ми говоримо про майбутнє, ми не можемо не враховувати, що буде за 30 років. Тому що ми не можемо навіть зараз, можливо, спланувати якісно свій наступний тиждень, а тут ми маємо спланувати розвиток цілого міста. Тобто це не так просто і дуже багато завдань виникають в процесі, тобто в інших містах також, не лише в Житомирі, в містах-учасниках. Тобто, можливо, в кожного міста є вже інші, різні напрацювання. Скажімо, у Вінниці є стратегія розвитку до 2020 року. І вони її дотримуються і моніторять її реалізацію. Коли говоримо про Чернівці, там є концепція розвитку серед місця, як історичної частини міста. Тобто, Полтаві, Полтаві, Житомирі, насправді, у нас проекти по енергоефективності, які вже теж є показовими, і які теж можна враховувати під час розробки нашої концепції, тому що там вже теж було пророблений великий масив роботи, проаналізовано великий масив даних, які ми можемо також використовувати як досвід, щоб не наступати на ті ж самі граблі, ми вже маємо певні напрацювання, які можемо використовувати також. Спасибі. Пані Марія, мусимо ставити крапку в сьогоднішній розмові. Наостанок не можна запитати про те, що, мабуть, запитували. Чому європейські уряди зацікавлені в ефективному розвитку Житомира, зокрема? Насправді, мені здається, що ми говоримо не лише про Житомир і Україну. Ми говоримо про Україну, яка має мати, коли ми говоримо про Україну загалом, ми ж вибираємо європейський вектор розвитку, правильно? Тому наші міста мають мати відповідний також документ, який буде засвідчувати ці проєвропейські настрої. І цей документ, такий як концепція інтегрованого розвитку, він є, по суті, такою фундацією для того, щоб іноземні інвестори могли зацікавитися, скажімо, нашою економікою. Тому що ми прописуємо, ми заявляємо, що ми бачимо свої пріоритети, наприклад, в туризмі або в культурі. Тобто є багато моментів, але, як на мене, сильні міста – сильна Україна. Тому живемо Житомиром і створюємо Житомир разом. Спасибі за те, що ви нагадали про свій слоган наприкінці програми. Дякую за участь. У нас сьогодні в студії була керівник проєкту офісу GIZ у місті Житомирі Марія Байда. Щиро бажаю вам ефективного розвитку у рідному місті. До зустрічі на СК. До побачення.